Привіт-привіт, доброго вечора, сходимося потрошку. Привіт-привіт, доброго вечора, сходимося. Так, чекаємо на друзів, поки наші всі зберуться. Будемо сьогодні малювати собачок. Да? І ми будемо спілкуватися, в кого є собачки, так? Хто які породи любить, так? Хто які породи собачок буде малювати, так? Хто які породи собачок знає. Зараз поки що збираємося. Да? Ось у мене 9 учасників, начебто, вже тут прийшли, ще потрошку дітки заходять. Так, а Вова, да, дуже рада тебе бачити, Вова, знаєш, ти у нас дуже хороший хлопчик. Так, сходимося, ще поки що добігаємо, так. Ще поки що добігаємо, готуємося, дітки. Сьогодні малюватимемо фарбами. Вова, так, я знаю, що ти в нас класний художник. Давайте, поки всі добігаємо, Вові надамо слово і можливість показати. Показуй, Вова, що Можна ти там. малювати маркерами? Так, можна. Покажи мені, що ти хотів показати, Вова, так? Ти в нас У такий гарний мене є художник, песик, я так? сьогодні утром намалював його. Ти ще зранку вже в настрої, да, художницькому малюєш песиків суперово. Зараз почекайте. Ага, ти з песиком вирішив нас познайомитися. Привіт, Віра. Бачу, показує красиву лялю. Да? Ти сама зробила? Чи це в тебе вона? А, так, Діна Досаєва. Давай подивимося, Віра. О, яка симпатична. Дуже мило, Віра. Так, я попробую тобі включити звук, але в мене щось не виходить. Віра, дівчинка, хотіла поспілкуватися на тему лялі. Чи вона сама її зробила? Дівчинка Віра, я закріпила її. Ага, Віра, Я так, доброго хотіла, дня. оце Так. моя лялька лол. Так, дуже гарна, дуже Я її гарна. розфарбовувала. Так, ти молодчинка. З чим ти її зробила? З чого ти її? Ти сама її зробила? Це із. Це була пластикова заготовка. А, була пластикова заготовка, ти А це розфарбовувала. моя Молодець, Віра. справжня лол. А, яка красива, супер, супер. Її Справа. зовут Дуже Софія. гарно. Так, добре. Отже, Софійка, да, дуже гарно. Сходилися, так. А тепер, значить, сьогодні ми малюємо собачок. Ви знаєте, дітки, що собака – це найкращий друг людини. Але не ота дика собака, яка бігає на вулиці, гарчить і може ще, не дай Бог, схватити вас за ніжку та заразити якоюсь хворобою. Ви знаєте, що ті собаки, які на вулиці, так, що їх треба трішки боятися, тому що вони можуть вкусити. І після цього треба йти до лікарні, робити багато прививок від різних хвороб. Але ми сьогодні будемо говорити про милих, добрих, приємних, приємних друзів людини, а саме про домашні породистих собачок. Особисто я маю собаку, в мене чихуа шхуа, і це є найкращий і найвірніший мій друг, з яким я залюбки ходжу на прогулянку, якого я залюбки годую, заохочую чимось годувати, так? А от здичавілі собаки, на жаль, зовсім не такі безпечні. Вони можуть і вкусити, і взагалі. Ось Вова нам показує свою собачку. Дуже гарно, Вова, супер, да. Щось ти таке цікаве намалював. Нас Вова гарно малює, молодець, молодець. Отже, я бачу ще, так, я бачу ще підняті ручки, ось, включаю звук дівчинці на ім'я Оля. Привіт, Оля, яку собачку ти будеш малювати, які ти породи знаєш? А я Давай просто трішки хотіла поспілкуємося. запитати, мене звати не Оля, а Марта. Мені мама підписала, що маму звати Оля, мене звати Марта. Добре, ми тебе Я перейменуємо, хотіла да, дівчинка. спитати, а ми будемо малювати одну собачку чи дві, чи А ти три? скільки хочеш, стільки встигнеш, стільки намалюєш. Якщо ти встигнеш одну собачку, то малюй одну, а якщо дві чи більше, то більше. Домовилися? І скажи, які ти Добре. породи собачок любиш? В тебе є дома якась собачка або знайомих? Які ти Мене любиш породи? немає, а в мене є в селі собачка, має на ім'я Фантік. Так. Це Даси, але взагалі це собачка мій
сестри, і бо він завжди грався такими фантиками від цукерки, і вона назвала його фантики. Це і ми з ним завжди бавилися. Так, я зрозуміла, Марта. Оце таку собачку ми сьогодні малюємо. Дружню, веселу та смішну. Так, ми малюємо сьогодні собачку. Добре. Отже, а я бачу, наші ручки підняті. Давайте поспілкуємося з Марго. Привіт, Марго. Ти в темряві сидиш? Чого це ти в темноті? Так. Привіт. Вибачте зі запізнення. Дуже Так. соромно мені. Та нічого, все нормально. А чому ти в темряві сидиш? Поясниш Ну, нам? Дітки дивляться, не розуміють. в мене вже темно і за цього темно. І А, я тебе я зрозуміла. буду малювати. А як же ти малюватимеш? Ну, Марго, як же ти ну, малюватимеш, як в тебе вже темно? У нас теж я темно, але все ж ми світло тер'єр включили. буду малювати. Що ти малюватимеш тер'єрчика, так? Це дуже Я класна все собака. тер'єр. Добре. Йоркширський. О, супер класно. Але ж, Марго, ти якусь лампу повісь. Що ж ти будеш в У темряві мене є малювати? Гарно? Ну, добре, лампа. подумай. Подумай на цю тему поки що. Добре? Так, наступна Діна Досаєва, потім Віра, і потім малюємо. Привіт, Діна. Яку собаку знаєш і будеш малювати сьогодні? Розказуй. Я Віка. А, Віка, да, Віка. Привіт, Віка. Яку собаку будеш малювати? Я буду малювати. Ну, у мене є собака, котики безпайодні. Породістая, да, породістая, ти хочеш Ні, сказати. Поро... безпайодні. А, нема породи в неї, безпородна, але вона дуже мила, правда? То ми її намалюємо. Да, я дуже теж люблю собачок. І можна якоюсь то показувала? Ну, давай, якщо швиденько, бо ми вже скоро малюватимемо, будемо якусь швиденько, давай. Ой, класно! Оце, мабуть, ми її сьогодні намалюємо, да, гав-гав. яка мила. Оце, мабуть, її малюватимеш сьогодні, да, Віка? Ні, не її. Добре, давайте ще дівчинка Віра. Віра, познайомимося з тобою. Привіт, Віра. Розкажи, яка в тебе собачка є. Ти вже показуєш нам, так? Яка мила, яка мила. Можеш навіть її намалювати сьогодні, У так? мене Почати з такої. дві собачки, ще я покажу. Ні, я можу Ма. дивитися на лабрашарку. Так. Я бачу, тобі подобається ця тема, Вірочка, так? Справді дуже милі собачки у Віри. Я бачу це до. Ой, які симпатичні, супер. Дуже гарні. Так, дуже. О, супер, супер, дуже гарні, дуже милі. Ну що, дітки, все, трошки поспілкувалися, трошки познайомилися. Нумо малювати, бо часу в нас не так багато. Отже, я ось вам підібрала таку підбірку собачок різних. Особисто в мене є собачка чихуашка. Вона, ну, в мене така велика чихуа, бо я такі маленькі, що здається, що мишки. Бачите, дуже мила собака, дуже весела, але, на жаль, вона любить тільки господаря, а всіх інших гавкає. Гавкає дуже сильно. Але іноді дітки буває гладять, то й усміхаються. Що вони вміють усміхатися? Бачите, це порода. Я собачка, яка мені дуже подобається. Яка це собачка? Оце така йоркширський тер'єр, так називається, здається, такий, чи як вони називаються, собака пухнаста. Така, на жаль, я в породах не дуже розбираюсь. Так. А, це коллі собака, дуже-дуже мила теж. Бачите, які вони класні пухнасті. А це ось якісь породи собак, з якими ходили раніше на полювання. Ось, так що у вас є вибір. Якщо ви не знаєте, дітки, я намалювала аж три собаки на цьому майстер-класі. А, популярне запитання, чи треба малювати всі? Та ні, я намалювала три для того, щоб хто захоче, помалює зі мною колі, хто хоче біленьку красуню, помалює, хто хоче сіреньку чихуашку. Тобто я намалювала три, а ви, будь ласка, особливо малюки, хоча б одну на вибір. Чи можна малювати маркерами? Звичайно, я знаю, що багато у нас діток, у кого зараз немає фарби, можете маркерами або навіть олівцями. Одним словом, малюємо тими матеріалами, чим получається. Далі, я замалювала фон синім кольором, а ви не замальовуйте, будь ласка, добре? Тому що це буде дуже довго. Да? Це красиво, але це трішки довговато. Отже, починаємо малювати. Да? Беремо олівець. Нам для того, щоб намалювати собачку, треба спочатку взяти олівець. І
розділити нашу собачку на геометричні форми. Я завжди вчу малювати тварин, з огляду на їх геометрію. Якщо дивитися на собак, то ми побачимо, що вони діляться на прості геометричні форми. Отже, взяли всі разом олівця бігом і малюємо. Да? Можете, от дивіться, дітки, хто мені сьогодні показував собачку, так? Були дітки, показували, значить, іграшкових собачок. Значить, можете прямо перед собою ставити вашу іграшкову улюблену собачку, але вам треба буде розділити їх на геометричні форми. Зараз я вам трішечки поясню. Добре? Чому я це зроблю? Для того, щоб я майстер-клас включу, звичайно, але я хочу, щоб ви не могли не тільки змальовувати, да, з майстер-класу по відео, а трішки малювати самостійно. Якщо в мене вийде, я зараз планшетом намагаюся графічним тут, значить, керувати. Ось, він не завжди гарно керується. Ось. Ага, немає в мене тут коментування, ну тоді не получиться. Одним словом, нам треба розділити нашу собачку на геометричні форми. Ось дивіться, деякі собачки, як чихуашка, мають голову круглу. Яблучко, так і кажуть на голову чихуашки, яблучко. Вона маленька, така, як яблучко. Якщо подивитися на голову, наприклад, інших собак, то вони трикутні. Да? Подивіться, ваша собака має яку форму голови? Круглу чи трикутну? І намалюємо. Так, далі наступне. Наша собака має тіло. Да? Бачите, ось я малюю цього тер'єра, і я собі малюю таку форму ось її тіла, яка така ось, ну, трошки може овальна, да? Трошки голова в неї трошки кругла. Да? Тіло таке трішки схоже на такий не, ну, скруглений трикутничок. Тобто я зараз це складна собачка, да? Я малюю її. Таку, якби трошки складну зараз форму собачку, да? І ось лапки тут будуть внизу. Так? Тобто, будь ласка, поділіть вашу собачку на геометричну форму. Кругла голова, овальна, да? Потім до цього лапки примальовуємо. Не малюйте зразу собаці очі. Не треба. Я знаю багато красивих собачок, там такі очі великі роблять виробники. Але давайте так, вушка ось трикутні моєї собачки. Да? Я взяла, додала їй трикутні вушка. Бачите, у цієї собачки маленька голова. Я їх дуже люблю. Якби в мене був великий будинок, я б собі обов'язково завела таку кудлату милу Коллі. Ми такі добрі. Я дуже люблю добрих собак. Голова у неї овальна, як я вже сказала, да? Але в цієї овальної голови всередині трикутна мордочка. Я намалювала їй овальну голову. Да? А тепер я малюю трикутну мордочку. Так, я перепрошую, у нас ми даємо слово тільки тоді, коли включене відео, щоб уникнути хуліганства. Тому, якщо хтось хоче, значить, о, вже бачу, що це не хуліган, це дівчина. Дівчинка, привіт! Давай знайомитися, як тебе звати? Привіт, мене звуть Аня. Аня тебе звати, да? Давай ми тебе перейменуємо. Що ти малюєш сьогодні? Тебе Аня звати, да? Аня? Да. Аня. Так, а кого ти малюєш сьогодні? З нами собачку, да? Яку? Да. Я просто в одній кімнаті. Приємно познайомитися, Аня, давай малювати. Можна чахуахуа? Звичайно, да, завантажуй додаточок. Я його в коментування до цього уроку я скинула додаточок. Завантажуйте собі на телефони, на комп'ютери, і можна звідти Дякую. малювати також. Я, Аня, буду малювати чихуашку тільки трошки пізніше. Я аж три собаки намалюю, щоб кожна дитина могла вибрати собі любов. Отже, ця перша собака називається Коллі. Бачите, ось вона так будується. Спочатку в неї така овальна голова, потім таке ось овальне тіло, лапки. Ось, а потім у неї ось такі. Я ще й квіточку в зуби намалювала. Ну, це вже суто моя квітку в зуби можете не малювати. Це вже суто моя художницька вигадка. Я ж художниця, люблю вигадувати, правда? То я ще квітку намалювала. Аня, ти щось хотіла запитати? Зараз я чихуашку малюватиму, Ань, трошки пізніше, так? Ні, ви не скинули ви коментування. Оцей додаточок Аня скинула, Ні, який є. не скинули. А я наче бачу. Ні, не в чат, в коментар до цього уроку. Там, де от оголошення про урок в Телеграмі, там під уроком є. Так, а це друга собака. Я не знаю, хто мені підкаже породу. Знайшла вже, Аня, так?
коментування того нашла. уроку, там, де оголошення знайшла, оце звідти може. А дітки, друга собака, давайте подивимося, яка це порода, хто знає, така красива, біла, а? Вона так у нас повернута, да? Тут трошки важче її малювати. Давайте подивимося, що це за собака така красива, біла, га? Не знаєте, яка це порода собаки, така біла, гарна, га? Я теж не знаю, дуже красива, мені подобається. Так, отже, подивіться, яка в неї мордочка, да? Трошечки трикутна. А яке в неї тіло? Тіло в неї дуже просто. В неї фактично йде товста така грудка, так, пухнаста, і лапки. Да? Ось така вона. Вони сидять, тому на цих картинках ми не бачимо їхніх задніх лапок. Ми бачимо так, тут я перемотаю, тільки передні лапки. І от зараз я буду малювати чихуашку. Давайте я сюди відсуну вас або вгору повішу. Зараз, ось сюди збоку. Бо зараз чихуашка. Ось чихуашка, дітки, чихуашка дуже маленька. Вона як сніговичок взагалі отак. Ну, якби в мене собака чихуа велика, то вона десь, ну, така, з мене максимальна чихуа. 3 кілограми, о, інтернет у мене пропадає, не з'являється. Так що подивіться, будь ласка, голова у моєї чихуаші кругла, взагалі кругла, подивіться, да? Взагалі кругла, як у сніговичка. Так і кажуть про голову чихуашки яблучко, бо вона похожа на яблуко. Ось тут все-таки краще місце знайшла. Ось до цієї круглої голови ми додаємо грудку таку овальну, да? І лапки. Бачите, вона дуже легко малюється. Тому що коли вона сидить, вона маленька, але зверніть увагу, порівняно з великими собаками. Тому, якщо ви малюєте чихуа, малюйте її якось, ну, великою, там виходить, бо вона, ну, дуже маленька, дуже. Вона дуже класна, дуже весела і дуже маленька, але це не значить, що вона тиха. А до гори ногами. Вова, слухаю тебе. А Добрий вечір. потрібно робити фон для ось Ні, такого ні. собачку? Не треба, не треба. Можна без фона, Вова. Да, дуже мило, Дякую. супер. Да, малюй, Я малюй. намалюю, типу, ось так Да. кість, собачка, і, типу, там дерев'я, там так падає, та земля отак. Це дуже гарно, ти, Вова, придумав, справді. А, так, тепер щодо собак. Дивіться, я навіть капелюшок собаці намалювала, спірячку. Можете прикрасити, фантазуйте, дітки, метелик, капелюшки з пірячками. Хтось хоче мені показати. Віра показує, да, мені картину свою, да, підмальовую. Віра, покажи трохи ближче. Трохи ближче. Ой, ні, сонечко, ти мені показуєш, та частина пуста. А ну давай отаку в другу сторону. Ой, симпатично. Перша мені дуже подобається. Давай другій собаці трошки шийку, ти що зробимо. А так вона класна вийшла. Трошечки другій собачці, перша в тебе оця кругленька, гарна. А другій ми трохи товщу шийку зробимо. І буде дуже гарно. Хто мені ще показує малюночки, дітки? Хто вже може показати? Ні, ні, поки що ніхто. Отже, малюємо, продовжуємо. Можете використовувати і фотографії свої, і іграшки для того, щоб. Отже, перший етап. Діти, будь ласка, не малюйте фон. Домовилися, я знаю, що фон воно дуже гарно виглядає, це правда. Але ми фон поки що малювати не будемо. Домовилися, ми будемо малювати все-таки на білому листочку. Чому? Тому що так трошки легше. Фон нам треба було б зразу замалювати, потім підсушити феном, а потім починати малювати. Хтось доросліший може це зробити, а малюки давайте на білому фоні, теж буде дуже красиво. Єдине, що якщо ви малюєте на білому листочку білу собачку, то вам тоді треба буде цю собачку намалювати якимсь іншим кольором, ну хоча б сіро, бо білим по білому це вже називається віртуозність. Так? Це вже називається віртуозність. Біла собачка в білому снігу, це вже називається віртуоз художник. Так.
цей бантик і виглядає гарно. Так, привіт, я з'явилася. У мене інтернет трошки виц. Я працювала перед цим із Вірою. Віра, молодець, ти вже зробила? В тебе гарно вийшло, молодчинка. Так, тепер дивимося другий. Все, тепер всіх малюків бачу, все класно. Так, хто хоче показати мені малюночок олівцем? Віра бачила, вже красиво в тебе, да? Ні, ти ще щось хотіла, щоб сказати, да? Що ще? Так. Я в першому класі я вже малювала і робила навіть вчора маску лисичку. І ще у такого Супер. робила. Ага, і ще таку робила маску. Ну, ти молодець, це дуже класно. Так, дітки, хто намалював? Дуже класно, справді, да, молодець. Дітки, скажіть, будь ласка, хто ще мені хоче показати свій малюночок олівцем, бо ми вже будемо малювати фарбами або маркерами. Є такі, хто хоче показати? Підняв руку Саша, да, Олександр Ткаченко. Тебе Саша звати? Привіт. Так, ну що, ти малюєш з нами собачок? Покажеш, як виходить, а? Я Давай вже покажу. розмалювала. Ага, ти вже навіть розмальовуєш, так? Давай Я не поглянемо. знаю, що це порода яка. Ану, покажи мені листочок, будь ласка, перед екраном, так? Дитинку, я бачу твій пенал. Оце що я бачу, розумієш, так? Розумієш, та твій пенал бачу, листочок. О, собачки. Так, собачки, чихуашки. Ну що ж, в тебе на Я перше. цю Да. породу, ти Да. знаєш, що це за порода, Не а це знаєш, що це за чого? порода? Так. Все гарно, тільки давай у тому великому трошки шию намалюємо, да? Не так, щоб зовсім як колобочок, а давай сполучимо тіло з шиєю, домовилися, і буде класно. Марго, що за сльози? Розкажи мені, що таке там? Мене нічого не вийшло, дивіться, вибирайте, що краще. А чи ти першу перекреслила? Мені перша більше подобається, але ти її перекреслила, да? Давай, ну, Ну, я не якби ти... перекреслила, типа лінія, що мені не Тобі сподобалось, це я ужасно вийшло. зрозуміла. Ні, вона не ужасна. Тобі просто треба не нервуватися, витерти очки і намалювати їх ширше. Розумієш, в тебе очки у собачки сильно близько посажені. Їх треба трохи далі один від одного і більші зробити. Тобі треба просто перша була б непогана, якби ти не оце, ну ти ж її помарала отак олівцем, розумієш? Давай так, витираємо очі, витираємо носа тій собаці, да? Витираємо оце. І намалюй, будь ласка, рівно розміщені великі очі, симетрично один до одного. Да? Носик намалюй трикутничку. Кінчик у собачки носик трикутний посередині. Не малюй так лініями, а просто трикутний носик. І покажеш мені, добре? Давай зараз витримо і помалюємо. Добре. Оця ще, ну, можна ще щось з нею зробити. Так, отже. Нічого, Марго, тренуйся. Малювати це дуже корисно. Так, отже, дивимося, хто там ще що робить. Ось скільки в нас художників поназбігалося. Супер. Так, отже, коли ми намалювали, то нам, ой, Вова, ти вже і листочки почав малювати. Ну, ти великий молодець. Тепер заберемо гуашеву фарбу. Або можна брати маркер і обережно, не поспішаючи, розмальовуємо. Так? Головне, дітки, не спішіть. Обережно, не поспішаючи, розмальовуємо. Бачите, я не поспішаю, я не лью багато води, правда? Не нервуюся. І в мене гарно виходить. Беремо, розмальовуємо різні краси.
Руденькі, мені дуже подобаються руденькі собачки. Дітки, єдине, що ще раз повторюю, хто намалював ту красиву, суперкрасиву білу собачку, дуже прошу, будь ласка, не малюйте її білим по білому. Я не знаю, як називається ця порода. А може намалювати її сіренькою, або жовтенькою, або навіть чорненькою. Вова, ти як вважаєш, що це за якого кольору ми можемо її Хаски, намалювати? хаски. Хаскі? Ти вважаєш, що це біла хаскі, да? Да, я так думаю, тому що я бачив таких у нас, і тим більше у них язик такий самий, і глаза, я подумав так. Ух ти, І Вовасю. мордочка така ж сама витягнута. А який мені колір більше підходить до собачки? А Який? ти покажи, яка в тебе собачка, бо я вже забула. Так, красиві кольори. Покажи, яка в тебе собачка. Так, ой, суперова собачка. Я Яскравий, не давай можу візьмемо. повністю його показати, тому що у мене лампа Я стоїть. бачу. Ану, покажи ще раз мені маркери тепер свої. Покажи, давай разом виберемо. Маркери. Да, я зрозуміла. Ось він дуже красивий. А Маркер. тепер давай маркери От такий покажи. 29-й. От Це дуже 29-й. світлий, Вова. Це дуже світленький. Давай ти мені що. 107-й от такий буде. Так, 107. 36-й. І Так. 28-й. Какой? Так, давай 107 і 36 візьмемо. Давай. Ага, хорошо. О, все. І в тебе буде гарно. Окей, Так. зроблю 36-й, Так. а все тіло особливо зроблю так 107-й. Так, буде дуже гарно. Так, наступна Марго. Марго, будь ласка, що там, ти трошки підправила? Розказуй. Ну от, подивіться. О, дивися, набагато миліше, правда? Да. Тепер тобі треба її розфарбувати чимось, так? А яким Да? кольором? Давай руденьким помалюємо. Ну, це Красивий який охра. колір? Руденький це оранжевий, оранжевий з жовтим змішаний. Давай Це типу спробуємо, так? отакий колір. Який? Да, це типу отакий. Давай візьмемо і А помалюємо. Добре? можна от якийсь свого, наприклад, коричневий? А, коричневий. Якщо хочеш, звичайно, можна і коричневий. Так. А Або покажи, ж ні-ні. глазки які? Давай візьмемо коричневий і жовтий, покомбінуємо, так? Це ж класно. А глазки чорні. Чорні, а можна чорною ручкою намалювати? Можна. А в тебе фломастера нема чорного, чи що? Так? Немає. Ага, то можна ручкою. Да, очі чорні нам треба буде намалювати. Давай, спробуй, Марго, поекспериментуй. Коричневий можеш Добре. десь жовті плями зробити. Да, в тебе буде дуже мило, не хвилюйся. Так, давайте далі подивимося. Так, Вова, ти вже тільки що був, так? Ой, які на художники сьогодні багато зібралося. Супер, молодці всі. Так, Анічка, привіт. Ти піднімала ручку вже, да? В тебе інтернет, мабуть, пропав, я тебе не бачу. Аня. Так, у Ані видно інтернету немає. Привіт, Аня. Покажеш мені, як тебе виходить собачка, так, Аня? Давай. Мікрофон. Мікрофон, да, включила вже. Я не можу намалювати як чихуахуа ножки. Ножку не можеш намалювати, а покажи, що в тебе виходить, я гляну. Може, тобі чимось можу допомогти, так? Давай глянемо. Так, що там у тебе? Зараз я виключу демонстрацію на хвилиночку. Покажи, Анічка. Так, ой, чихуашка у нас хорошо. А, так, задні ножки ти намалювала. Давай намалюємо передні ножки, так? Давай ми візьмемо передні ножки, намалюємо їх. Отак до кінця веди паличку, так? До кінця веди. Давай, я тобі якось спробую показати. Так? Ось, наприклад, у мене є такий записничок тут перед собою. Я попробую тобі зараз показати, як намалювати чихуа. Так, давай будемо разом. Діти, зараз хвилиночку, я дитині покажу. Отже, чихуашка. Да, ось ти намалювала голову круглу. Так, а вона, дівчинка, це пропала, да? А, Аня пропала, да? А, тільки що Аня пропала. Ну, з'явиться, то я їй покажу знову. Так, ми що, поїхали до нашої демонстрації? Так. А Віра хотіла щось сказати. Так, Віра, слухаю тебе. Ой, супер, ти ж молодчинка. Які класні собаки у Віри вийшли. Ну, показуй, Віра. Ух ти, дуже мило, молодець. Я тебе Вірочка, малюю природу.
Природи домалюєш. Вірочка, будь ласка, не сильно розмальовуй фон, добре? Тебе так красиво і виразно вийшло, я боюсь, що ти трошки зіпсуєш, так? Ти хочеш ту собачку біленьку залишити, так? Оту другу біленьку, давай залишимо біленьку. Дуже красиво, Вірочка, здається, ніби вона в шапочці такі, так? Віра, не малюй багато, давай, знаєш, як зробимо? Внизу намалюємо травичку зелену або жовту листочки. І просто трішечки листочків, як Вова там тож малює, трішечки листочків на коли буде дуже гарно, домовилися, да? Дуже гарно буде. Так, тепер наступний Олександр Ткаченко. Будь ласка, Саша, слухаю тебе. Я домалював. Покажи. Я трохи домалював. І ані трохи Якась. не Да, вмічається. да. А чого ти шийку не намалював? Помниш, що тобі казала, що треба шию намалювати? Дивися, в тебе ось така собака, так? Да? Малював. А ми її малюємо, показую. О, дивися, бачиш, шию малюємо таку. Ось у тебе собака така, да? Ось вона. А ми шию намалюємо. Давай намалюємо тій великій собаці шию. Да? Давай, давай. А в тебе є маркери? Маркери маєш? Так, А покажи. але я малюнок малюю цвітними олівцями. Ти не хочеш кольором малювати, да? Ти хочеш сиреньку лишити собачку? А? Скажи. Та я хочу сиреньку. Вона Ну. біленька, але я Ну, трохи добре. Ну, давай шопую. Вона шийку. була Добре, Саш. серце, то Давай не сиреньку. шийку намалюємо, шийку собаці намалюємо. Добре? І вуса. А так то в тебе Це вже. шийка, але я зміню. Да, трошки, яке ти показувала, дивися, ти показуєш, бачиш, ось так шию треба намалювати. Понял? Да? Давай Так. намалюємо. Так, наступна Аня. Я просто Ані показувала, а У мене вона в неї. ноутбуксів. А в тебе ноутбуксів. Так, на чому з тобою зупинилися? Ми зупинилися на тому, що в тебе отака собака є, да? І ти хочеш намалювати для неї фон, да? Ніжки. Так. Ой, ніжки, дивися. Я зараз намалюю, ти подивишся. Значить, ми малюємо пошагово, так? Ось, намалювала ось такі лапи спочатку, бачиш? Намалювала ось такі лапи, так? Ось, показую. Воно вже не розмитий, ну щось воно так не сильно видно, ну ладно. Намалювала, а потім внизу ми просто домальовуємо, так? Зараз покажу тобі. Ось, дивися. Бачиш? А внизу ми намальовуємо. Ай, дивись. А внизу ми домальовуємо ось такі лапочки. Давай, малюй. Так? І ось тобі чихуаша. Очі у чихуаші дуже великі. Ну як? Ну прям да. Хоч майже як в мультиках. Кого чотири вуха? Він майже як котик. Справа в тому, що чихуашка – це собака, яка похожа на котика, тому вона така мила. Ось бачиш, у нього дуже великі очі, як у котика, да? А лапки ось так. І ти намалюєш, і в тебе вже вийде. Намалювала, вже трошки краще виходить, Да, так? Супер. Так. Покажеш мені, Ань, да? Ти вже вийшла в тебе? Давай показуй, як виходить. Так, о, молодець, да. А тепер дивися, бачиш, що там оці лапки задні, да? Ось фон розмила зараз. Ось дивися, бачиш задні лапки, ось так просто до кінця, зрозуміла? А внизу там просто буде трава, або листя, на чому вона сидить, або вдома сидить на килимі хазяйському, дивлячись, на чому ти її малюєш, да? Намалювала, Ань, да? Ну все, повертаємося до нашої демонстрації. Отже, дітки, саме головне, не коли ви малюєте собаку, а не лити багато води, це раз. По-друге, не поспішати. Так? І у вас вийде красиво. Дивіться, я беру тоненький пензличок. І тоненьким пензликом. Я беру тоненьким пензликом і дуже старанно вивожу красиву шерсть. Ну, це така собака, що в неї шерсть дуже красива. Бачите? Не треба лити багато води, діти. Як правило,
Всі дитячі негаразди з гуашу починаються і закінчуються на тому, що використовується надмірна кількість води. Коли ми не лиємо багато води, то в нас виходить все гарно. Настя, добрий вечір. Як справи? Що хочеш показати, так? Так. Показуй. О, клас! В нас ціле збіговисько собачок. Давай подивимося. Ну що ж, ти молодець, тебе сьогодні вони гарно вийшли. Давай розмалюємо їх чимось, да? Я зараз Маркером. розмалюю. Дуже гарно, молодчинка. Так, і Карінка Тюпа, давай подивимося на Карінкиних собачок. Так, Каріночка, молодець, тебе гарно теж вийшло. Так, давай візьмемо, розмалюємо чимось, да? Маркерами, бо ваші чихуашка в тебе дуже мила вийшла. На медвежонка схожа. Ну, вони справді чихуашки схожі на маленьких ведмежаток. Є таке. Вова, ти молодець, красиво вийшло, правда? Я в захваті, а грибочки які, а ліс який красивий, кущики, ти молодець, молодець. Дуже гарно, так, справді. Вова в нас гарно малює тут. Я вже це помітила. Ну, не тільки Вова, в нас багато гарних художників. Так, значить, собака це така трішки складна. Тут у нас різний колір шерстинок іде, так? Тут навіть є сірі шерстинки, вони такі довгі, тому я їх так беру і розмальовую різними такими пухнастими кольорами. Я точно не знаю цю породу. Мені здається, це колі, це шотландська вівчарка. Ну, вони дуже милі, дуже. Я не знаю, правда, як їх часто треба купати, щоб вони такі були красиві. Ну, мабуть, що часто. Ось часто собачки язичок видно, да? Чому? Тому що собаки вони так, значить, тут трошки голова в мене попадається. Від цього не застрахуєшся. Ось такі в них бувають очки, да, невеличкі. Очі чорним малюєте, да, чорною фарбою. Ой, а це в тебе таке велике сонце, да, Володя? Велике-превелике. Значить, я пропоную сьогодні зосередити всі свої художні пошуки навколо саме собачок. Та? Давайте намалюємо саме собачок красивими. Все інше природа довкола вже можна, значить, намалювати, як у вас виходить. Та? Давайте саме собачок гарно намалюємо. А якщо ви малюєте, ну я для дитячих майстер-класів завжди використовую маленькі альбоми формату А4. Якщо ви знову головою влізла, ну, якщо ви використовуєте маленький альбом, то використовуєте відповідно маленький пензличок, тому що якщо у нас буде дуже великий пензлик, то нам буде дуже важко його вималювати, так? І зато я так і головою влажу тут, бо я тут дуже тоненькі деталі вималювала. Так, старалася не нахилятися, але, значить, ось, ну, приблизно ви зрозуміли. Так, тепер друга собака. Діти, цей фокус виходить тільки, якщо у вас замальований фон. А якщо у вас фон не замальований, да, Вова, ти вже хотів показати готову картину, да? Давайте глянемо на Вовину картину. Ой, клас, дуже мило, Вова, показуй, дуже гарно. Я не можу тобі звук включити, зараз я подивлюся. Ти вже все, да, до побачення. Насилай в коментарі до цього уроку, дуже красиво, дуже мило вийшло. Да, класна собачка. Віра ще хотіла показати, да? Віра? Так, Віра ще показує, показує Віра собачку. Ой, як гарно, Вірочка, диви, щоб тільки не текло, так. Далекі от далеченько. Дуже гарно, вдалечині, справді, дим Я іде, дуже тримаю гарно. паличку і листочку Так. додому.
Молодець, сонечко, дуже мило, мені дуже подобається. Давай ми тільки білій собачці, коли вона підсохне. Вірочка, чуєш мене? Я боюсь, що воно трошки мокре. Давай ми у тій біленькій собачці очі намалюємо чорненькі, трошки темніші. І все, добре? Да, давай фломастером. Добре. Да, дуже класно, тільки одні очки надо. Да. Оце домалюєш, тільки не поспішай, добре? І буде дуже гарно в тебе. Так, наступна у нас Аня. Аня, ти щось хотіла запитати, да? Ні. Ага, ти вже забула ручку опустити, Аня, просто. Добре. Отже, так ми малюємо. Так. Якщо у вас немає фону замальованого, то білу собаку, звичайно, по білому, це малюкам просто. Ну, хоча вона нас Віра намалювала білу собаку по білому, і в неї гарно вийшло, вона її просто обвела кольором чорним і так. Я цікаво було б знати, що це за біла овчарка? Дуже хоч хотіла б бути. Да, справді, діти, це біла хаскі. Справді, я ввела в інтернеті біла хаскі. Здається, що це біла хаскі. Угу. Так. Але хаскі бувають не тільки білі, да, а хаскі ще у нас бувають, це біла хаскі. А якщо ми говоримо про хаскі, то ми можемо намалювати хаскі сіреньку або чорненьку з сіреньким. Да? І буде теж дуже класна хаскі. Можете намалювати оцю білу собачку сіреньку або білу чорну з сірим. І буде теж дуже гарно. Да? Це хаскі. Дуже красива справді собака. Мені здається, що вона дуже розумна така. Так? Я, звичайно, в цьому майстер-класі багато білого кольору використовую. Дітки, носик, дивіться, нам треба, щоб... тут часто голова влазить, ну нічого. Дивіться, нам те потрібно так, щоб в цьому майстер-класі ви намалювали яскраву мордочку. Да? Подивіться, не забувайте, чорненькі очі, да, намалювати собаці, чорненький носик, да, ротик чорненький. Так? Давайте будемо малювати разом. Ну, у мене білосніжна хаскі, а ну, вам, якщо можете намалювати іншого кольору, нашу красуню собачку. Да? І нарешті наша чихуашка. Якого кольору бувають собаки породи чихуа? Білі, сірі, чорні, коричневі, жовті. У мене колір кава з молоком, кремовий собака, дуже гарний. А це сіренькі. Я намалювала сіреньку. Вони дуже милі, вони дуже маленькі. Я їх дуже люблю, тому що вона сама чихуашка. Ось, тож можете... Дуже маленька собака, тому мені її було трошки навіть важко малювати, бо ну, таке малесеньке, на листочку воно десь такеньке, да, ми його мальовуємо пензликами. Бачите, коли я не лью водички, діти, взагалі, зверніть увагу, що я малюю пензликом майже сухим, бо я не лину водички. В цьому запорука успіху гуашу. Я просто беру пензлик, вимиваю. Якщо я беру нову фарбу, іноді я беру серветочку. Наприклад, я пензлик вмочила водичку, і в мене пензлик трошки тече. Я взяла серветку і витерла цей пензлик об серветку. А він у мене стає майже сухий. А потім, після цього, я, значить, цим пензликом, майже напівсухим, малюю, значить, гуашевою фарбою. При цьому потрібно так, щоб води було не сильно багато. Особливо маленькі дітки часто дуже багато водички люті. І в нас часто бувало, що на відео дитинка маленька показує картину, а в неї воно тако все прямо тече. Так? Щоб такого не було, потрібно просто... Так, Віка, це Віка. Привіт, Віка. Як тебе вийшло? Покажеш? Показує Віка. Так, дивимося. О, Віки ціла картина. Сонечко світить.
Собака йде по траві. Ну що ж, дуже мило. Вікуся, а ти вушка не забула собачці намалювати, а? Ні, у мене є щука. Є не дуже Ну. маленькі. Зараз, дай поїм. От. Сонечку, я бачу. О! Це чихуашка, так. Да. І Ні. маленькі вушка. А що це за собака? Це не чихуа, ні? Я не знаю, но это у Ти ж мене поки що. вдома. У А, неї немає породи. немає породи, ну така дуже класна собака. Хоч немає породи, ну собака в тебе суперова вийшла, Віка. Молодець, клас, дуже добра собака. Ми сьогодні нагадуємо, малюємо добрих собачок. Отже, домальовуємо. А ще що, якщо у вас собака дуже маленька, по-перше, ми використовуємо маленький пезик. По-друге, дітки, Владічок, ти хотів показати. Владік, покажи, будь ласка, перед тим, як виходити. Покажи, показуйте, надсилайте в коментарі. Владічок розмивається, екранчик, не бачу. Я бачу щось, якесь неймовірне мистецтво дитяче. О, оце так собака. Супер, супер. Морда класно вийшла, а лапи. Можете ще дві лапи домалювати треба, а, Владічок? Може, давай ще дві лапи домалюємо? В тебе собака на двох ногах получилася. Треба чотири, а, Владічок? Коротка лапка. Ну, давай ще дві лапи домалюємо. Не будемо спішити. Намалюємо тільки дві лапки і все. Ну, дитина, ну дві лапи, а? Да, лап не вистачає. Да. Треба дві лапи намалювати, хорошо? Не поспішай, намалюй, будь ласка, дві лапи, і потім уже будеш закінчувати. Так, Ніночка, ти хотіла, Ніна, ти хотіла показати, так, Нін? Так. Це Вовина сестричка. Ніна теж дуже гарно малює. А, яка класна у тебе сьогодні собака, яка добра. Це в неї мисочка з кісточкою. Класна, класна. А покажи мені мордочку. Дог написано. Ну, суперово, да? Ой, як красиво. А що це там зверху? То віконечко, да? То віконечко. Да, Ніна сьогодні розмалювала. Малювала в стилі аніме, да? Десь ти дивилася якусь картинку і намалювала. Молодець, Ніна, ну суперово, дуже красиво, справді. Передала ти настрій і характер веселої, доброї собачки. Отже, ще наостанок кажу, ми вже зараз будемо закінчувати всі дивитися. Діти, використовуйте маркери. Ти, Ніна, хотіла щось сказати, так? Да? Ні, ти вже в тебе гарно вийшло, молодець сьогодні. Да, давай, пока-пока. Дітки, ми можемо малювати деталі маркером, коли вони, наприклад, у нас вже підсохла картина, ми можемо брати деталі, малювати маркером. Ну, тепер ось травичку ми помалюємо, тран-тран-тран. Помалювали ми травичку. А бачите, чи що намалювати внизу? Ну, травичку помалюйте якусь. Да? Я ось так взяла, помалювала травичку. Ага, Віра. Закінчуємо, кажу, Я вам травичку хотіла помалюйте. показати, я все навела. Давай. Ой, клас! Тепер дуже класно, молодець, молодець. Дуже гарно, Віка, дуже, о, Віра, дуже гарно. Надсилай нам в коментарі свою фотографію. Добре, ми всі подивимося. Це все уже. Ну що, діти, давайте подивимося, в кого як гарно вийшло. Віра похвалилася своєю красивою собачкою. Тепер Катя покаже. О, яка мила собачка. Так, а скажи, ну, мені, це вона на ланцюжку, да, в тебе сидить, так? Да? Да, трошки свободи їй не вистачає. Ну, покажи, будь ласка. Дуже гарно, Катю, мені подобається. Ось яка цікава дитяча картинка. Осінь, літають листочки, сидить собака, написано лава англійською мовою. Молодець. А вушка в неї виглядають трішки з-під цього, з-під беретика, да? Так, ну що ж, Катю, в тебе гарно вийшло. Надсилай нам в коментарі, ми неуважніше роздивимося. Наступна у нас Настя Затолока. Настя, покажеш нам свою собачку? Які Насті собачки вийшли класні, дуже гарно, молодець. Настя не полінилася, зробила гарну акварельну фон, і в неї дуже виразно вийшла біла собачка. Молодець, Настя вже закінчила, вже гарно, не чіпаю, бо красиво. Ще Аня хоче показати свою картину. Анічка, покажеш, так, як в тебе вийшло? Показуй, давай. Да.
О, яка в нас чорна собака. Ну що ж, класно. Анічка, давай фон не будемо малювати. Давай, коли собачка висохне, намалюємо їй очі. Якого кольору ми її очі намалюємо, як ти думаєш? А? Зелені. Зелені, як у кота. А давай ми намалюємо їх жовті. Добре? Жовті і ротик за язичок намалюємо червоний. І буде гарно. Добре, Анічка? Да? А фон поки що не малюй. Нехай собачка твоя висохне, намалюєш їй очі жовті, і язичок рожевий, буде класно. А фон поки що не малюй. Домовилися? Воно і так, нормально, нормально так виходить. Да? Треба собачку закінчити. Так, Рома, будь ласка, в тебе дуже гарний фон. А давай тепер ти мені покажеш малюнок свій. Роман. Кажеш мені, як в тебе вийшло? Так, Ромочка, о, бачу. Щось трохи бачу, ну так не сильно. О, яка цікава собака у Роми, чорна вийшла. Да, класно, молодець, молодець, да. Треба було, звичайно, трошки, ну, гарно, дуже гарно вийшло, молодець, так? Да? Нехай сухне твоя собачка, бо я бачу, вона в тебе ще дуже мокро, да? Рома, тече прямо на відео. Ти клади на столика, нехай підсохне, бо я прямо на відео бачу, як тече фарба. Так, хто мені ще покаже, дітки? Каріночка, Тюпа, покажеш мені, як твої собачки виходять, а? Ти ще не покажеш? Ні. Тесінь така, значить, гарна. До побачення, Рома, до побачення. Ну що ж, дітки, хто ще мені хоче показати собачку наостанок, так? Ми показуємо Владік, да? Владік, будь ласка, показуй, як в тебе гарно вийшло. Владічок, показуй. Владічок, фон треба розмити. О, суперово, Владік. Тепер уже у собаки чотири лапи, і всі скажуть, що це собака справжня. Молодець, Владік, дуже гарно. Так, Собака, я маю. уже гарно, молодчинка, Владік, уже закінчив. І у Віри дуже красивий малюночок вийшов. Я теж залюбки милуюся, я зрозуміла, яку ти собачку малював, да? Ти оцю сіреньку намалював, да? Ну, добре. Ну, в неї все одно чотири лапки. Порахуй, там все одно чотири лапки. Дуже гарно, молодчинка. Так, ну що ж, дітки, на сьогодні ми закінчуємо. Якщо є хтось бажаючи показати своїх собачок, показуйте. Да? А хто ще показує під кінець уроку свою? Карінка Тюба показує. Давайте глянемо. Карінки собачки вийшли. Ой, Каріночка, в тебе дуже гарно, білі собачки. Тобі треба буде фон розмалювати дитинку, зрозуміло, Вірніше да? на готове, і собачки Так, ще їх не сонечко. готові. В тебе все гарно виходить. Тільки треба білий фон розкрасити буде, да? Щоб собачки не були біло по білому, а Давайте так все. покажеш їх, обведу просто Да. мене білі. Так, ти можеш їх обвести сірим контуром, да? І тоді буде Ну, я гарно. чорним буду тонким їх обводити. Ага, це дуже Оце гарна ідея. Да, це дуже я гарна хочу ідея. Каріночка в зробити. нас дуже гарна художниця також, так? Ну що, дітки, на сьогодні все, закінчуємо, відпочиваємо. Віра дуже красиву картинку намалювала. Сьогодні нам Віра вже показувала, так? Дуже гарно. Ну що ж, надсилайте ваші красиві від Анічко, молодець, так, гарно. Все, до побачення. Надсилайте картинки в коментарі. До побачення, діти, до побачення. До наступних зустрічей. До побачення, до побачення. На все добре. Добре.